Ірина з Луганська залишила домівку ще минулого літа. Спочатку переїхала у Маріуполь, але вже у січні 2015 року змушена була мігрувати до Хмельницького. Тепер шукає роботу за спеціальністю. 24 января это у меня с ребенком был второй день рождения, потому что я попала с ним под обстрел Мариуполя. У меня в град взорвался один из снарядов, упал 8 метров от того места, где мы лежали с ребенком. И, соответственно, я покинула этот город и приехала сюда. Центр занятости переправила сюда документы. Здесь я себя вижу, я надеюсь, что на предприятии найду соответственную место себе, и я надеюсь, что у меня будет здесь все хорошо. Таких, як Ірина, на Хмельниччині більше як 2000. Основна проблема цих людей – знайти робоче місце із адекватною заробітною платою. Особливо складно робітникам промислових підприємств Донбасу. Зарплати на тамтешніх заводах часом перевищували 4 тисячі гривень. Місцеві зарплатні реалії – інші. Ті люди, які мають гірничі спеціальності, які на шахтах працювали, у нас просто умови зовсім різні. Тому і в принципі ми стараємося проводити такі заходи для того, щоб розказати наші можливості, розказати, які можливості є на ринку праці і на що люди можуть розраховувати через професійну підготовку, перепідготовку, через тимчасові роботи. Квартира, оренда, питання на проїзд, деньги, то це. Если все это совместить, то зарплата должна быть у внутренне перемещенных лиц, я считаю, что не меньше 3800 гривен. Тренінги у різних населених пунктах Хмельниччини вже встигли відвідати близько 300 переселенців. Заняття триває 3 години, протягом яких у людей зав'язуються нові корисні знайомства та визрівають плани на життя. Наше завдання взагалі здружити їх в кінці, щоб вони знайшли спільну мову між собою, зрозуміли один одного. В малих групах в кінці кожного тренінгу ці люди пишуть якісь бізнес-пропозиції або шукають шляхи взаєморозуміння, взаємороботи, взаємної якоїсь діяльності. Місцеві жителі пропонують свої ресурси, які є в них, переселенці. Можливо, свої інтелектуальні ресурси, свої ідеї додають до цього. Ще більше відчув те, що мені комфортніше знаходитись тут, психологічно. Тобто атмосфера людська, людське мислення, атмосфера оточуюча, вона комфортніша. Організатори тренінгу кажуть, особливо продуктивно заняття відбуваються, коли у них беруть участь атовці. Але саме цього разу учасники війни на Донбасі прийти не змогли, оскільки наразі проходять медичну реабілітацію. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.